Всім доброго вечора, з Новим роком, з новим щастям. Продовжуємо наші лекції, і сьогодні наша тема адаптивні сімейства. Минулий раз ми з вами розглянули основні принципи, так, бігенько за годину, як воно працює, які є переваги, які певні є недоліки. І сьогодні потрібно зробити вже щось більш-менш таке зрозуміліше, конкретніше. І для вдалого порівняння ми зробимо з вами полочку, яку робили класичним способом, і зробимо тепер адаптивним. І відповідно для того, щоб ви могли краще зрозуміти переваги недоліки класичного моделювання і відповідно адаптивного. Звичайно, і той метод, він досить чудовий. Мені подобаються один і інший. Звичайно, хотілося б від класичного моделювання більше можливостей, або, відповідно, покращення адаптивного чи його розвитку. Поки що, на жаль, компанія Autodesk особливо цим не займається. Класичне формоутворення і параметризація за останніх років багато майже не змінилася. Там досить незначні речі були додані. І адаптивне, воно також останнім часом не сильно так прогресує. Я не бачу там значних змін, але при цьому воно заслуговує уваги, особливо для створення меблів, тому що параметризація адаптивна, вона цікавіша, особливо з точки зору масивів. Поїхали. Значить, у нас приклад ось цієї класичної полочки, яку ми з вами робили. У нас 4 стійочки, у нас є масив полочок із підрізкою під каркасик, відповідно. І у нас зверху, відповідно, з вами також є полочка. Так, єдине, що я бачу, у мене підглючує зараз вибір. Одну хвилинку. Так от, нам наша задача повторити цю полочку і, відповідно, розглянути масиви і взагалі можливості адаптивної параметризації. Що нам для цього необхідно? Нам необхідно створити нове сімейство і, відповідно, виберемо New Family. І у нас є два шаблони, пам'ятаєте? Тобто у нас є шаблон для створення адаптивного сімейства AD в кінці, і, відповідно, є AG, який нам дає можливість створити адаптивну таку панельку чи адаптивне заповнення по різним зразочкам. Для початку ми беремо AD шаблон, тому що нам потрібна основа для нашої такої полочки. Відразу, як ми створили новий шаблон, ми поміняємо категорію. Тобто натиснемо тут вгорі жовту цю папочку, кнопочку, знайдемо категорію Furniture, натиснемо ОК і чудово. Значить, що тепер? Значить, нам необхідно перейти в план. І в плані ми маємо звичне для нас перетинання, і, відповідно, від нього нам необхідно зробити таку собі розбивку для того, щоб уже створити основу для наших полочок. Значить, яким чином ми зробимо цю розбивку? По суті, нам необхідно зробити класичні опорні площини, і, відповідно, уже по цим опорним площинам здійснювати моделювання. Але скажу, що по досвіду, для того, щоб зробити вдале моделювання адаптивне, нам буде значно простіше зробити по цим опорним площинам якусь призму, яка буде являтися такою сукупною нашою полочкою або головним її об'ємом. І в межах цієї призми ми зможемо вже створювати її наповнення і використовуючи її ребра для розміщення крапок, відповідно, і розміщення масивів крапок. Звичайно, ми могли б це зробити шляхом створення опорних ліній. І за рахунок цих опорних ліній ми могли б все одно вибудувати скелет нашої майбутньої полочки. Але, як показує мій власний досвід, ми таким же чином чудово можемо використати форму утворення. Потім ми його вимкнемо, щоб його не було видно і воно ніде там не відображалося. Хоча в деяких випадках
Ця форма може бути використана як відображення елементу в мебелі в низькому рівні деталізації. Ну, до речі, можемо це зробити якраз. Тому, що ми робимо? Значить, нам необхідно вибрати Create і тут зробити Plane. Вибираємо Reference Plane і відповідно, там, ну, наприклад, зі зміщенням хай буде на 1000, ставимо першу опорну площинку. Знову ж таки, моя дотошність і скрупульозність говорить про те, що треба зробити її чуть-чуть коротшою. І, відповідно, зробити це не тільки в одній проекції, а і в іншій. Тому переходжу на фронт. Тут, отак, рухаючи вздовж опорної цієї площинки, ввожу 1500, це приблизний центр, ну не приблизний, а точний центр цієї опорної площини. І знову ж її заменшуємо на 2400, щоб вона була обома кінцями у нас на 100 мм коротшою. Все. Далі, що з нею ще потрібно зробити? Потрібно поміняти її призначення, тобто у нас це буде left, поміняти її під категорію. І тут у нас є ASK Sites, і відповідно зробити її назву ASK, відповідно Site LT. І цю назву можна скопіювати ASK Site, тому що нам так буде потрібно зробити декілька разів. Значить, є у нас один край. Далі беремо відзеркалювання Mirror Peak Axis і натискаємо і зеркалимо в інший бік, і відразу створюємо назву RT і S-Reference ставимо також right. Тобто, це вже стандартна робота при створенні елементів мебелі, і ви вже можете це робити прямо на певному автоматі. Тобто, запам'ятовуйте певний перелік дій для того, щоб ви могли його повторювати кожен раз. Значить, розріз я дещо здвинув в сторону. Тепер давайте подивимося на полочку, яка в нас була створена раніше, і подивимося в план. Значить, вона в нас була створена відцентрально, абсолютно, да? Тобто, і точно так же ми будемо створювати і нову полочку відцентрально. Для того, щоб зекономити часу, щоб не малювати нову опорну площинку, ми можемо через Ctrl вибрати вже дві існуючі, взяти команду Rotate, проконтролювати, щоб в панелі опцій у нас стояло Copy. І у нас центр. Центр він чітко попадає в перетин, але Revit ніколи не віримо. Отак пересуваємо цей центр в бік, ставимо його знову ж таки назад. Вказуємо напрямок, він може бути неважно, вверх, наприклад, і рівненько на 90 градусів повертаєте. У нас створилися ще додаткові опорні площинки. Знову ж таки, вибираємо нижню, вставляємо назву, це у нас буде фронт, відповідно, і тут S-Reference також виставляємо фронт. І, відповідно, з іншого боку вставляємо назву, тут буде back, і вибираємо тут також back. Так, все, таку первинну розбивку в плані ми з вами зробили. Далі обов'язково потрібно взяти розміри і проставити габаритні розміри. Ставимо розмір 1 і ставимо відповідно розмір, який буде нам здійснювати рівномірне вирівнювання опорних площин відносно центру. І то саме робимо з іншого боку. Ставимо загальний розмір і відповідно потім ланцюжок розмірний. Також поставляємо. Не забувайте тільки натиснути EQ, Equal, щоб він був. Значить, що далі? Далі можемо по красоті за рахунок переміщення перетягнути розміри, наприклад, ось так. І з іншого боку точно так само. Тобто вибираємо розмір за закінчення. Бачите, можна вибрати тільки за закінчення. І вирівнюю по центральній опорній площинці, десь так. Якщо бачите, що потрібно більше місця, можна на один раз отак взяти і передвинути. Вибираємо рамочкою обидва розміри і отак перетягуємо. Можливо, так навіть і краще. Що далі? Далі, відповідно, потрібно проставити нам уже параметри. Повертаємося в полочку. Давайте перемкну її отак в план і за вкладочку отак перетягну на перше місце, щоб вона в нас тут була в кінці. Тобто на початку. Значить, і дивимося. Значить, у нас тут був length, тут у нас був width, і відповідно десь у нас там ще є height. Переходимо в plane, вибираємо
розмір, натискуємо кнопочку додання параметра, вибираємо Shared параметр, Select, вибираємо групу параметрів Dimensions і відповідно шукаємо тут Length. На жаль, пошуку сюди не завезли, тому приходиться листати. Єсть. Тепер беремо з іншого боку, також натискаємо Create параметр, знову ж таки Shared, Select, Dimensions, рухаємо і відповідно шукаємо тут Width. Знаходимо Width. Чудово. Є. Заходимо в типорозмір і дивимося, що у нас тут вийшло. Значить, у нас є length width. Значить, переміщуємо length вище, width за ним, і тут у нас ще є якийсь height. Незрозуміло, чому Autodesk вирішив додати системний параметр для категорії меблів, furniture, height, і не додав при цьому ні width, ні depth, нічого іншого. Ну, абсолютно дивне рішення, як на мене, ну нічого. Значить, далі версія. Версію обов'язково ставимо тут на початку версію 24.2 у мене. Ось тут зверху можна піддивитися. І відповідно вже у нас 24 рік. Сьогодні перший місяць і відповідно 4 число. Чудово. Значить, інші параметри ми поки що не заповнюємо. Ми не будемо поки що розміщувати ці сімейство в загальну бібліотеку, просто кладемо їх на диск П, чи куди вам зручно, відповідно, щоб ці у вас меблі там лишалися. Значить, є. Значить, що нам ще тут потрібно? Ну, особо так нічого. Ніякі параметри більше не заповнюємо, хоча девелоперу ви можете придумати своє трьохсимвольне скорочення. 3 букви, 3 великі букви на англійській мові, можете придумати так замість АСК написати себе любимого. Це вам дуже раджу, це, як правило, хорошого тону, підписувати, а хто ж створив цю бібліотечку. Да? Ну, сама бібліотека, якщо ви її будете зберігати в загальній структурі моєї бібліотеки АСК, то, відповідно, АСК лишається. Якщо ви створите власну структуру, то, відповідно, тут буде вже ваше власне скорочення. Тиснемо ОК. Значить, попередню розбивку зробили, потрібно ще перевірити ж параметризацію. Тобто 2 на 2 метри для полочки це так дещо багатенько. Робимо, наприклад, 1000 на 500. Тиснемо Apply, все чудовим чином працює. Чудово. Зберегтися потрібно. Нажимаємо зберегтися. Значить, куди ми зберігалися? Ми зберігалися на диск P. У мене тут є в Projects окрема папочка Families, тут є окрема папочка Furniture, і відповідно тут ось до є shelf. Да? Єдина різниця буде між цим шелфом, який вже створений, і який ми створюємо, це те, що в кінці я добавлю пробіл, відповідно поставлю символ долара і добавлю AD. Чому так? Тобто, по суті, у нас візуально полочка буде однакова. Що створена класичним методом, що створена на основі адаптивного компонента. Для того, щоб відрізнити, на основі чого створений цей адаптивний компонент, я пропоную додавати в кінці просто признак, який говорить, що це створено на основі адаптивного компонента. Чи на основі стіни, там, криші там, чи ще чого-небудь. Да? Тому от в кінці додав ED, нічого видумувати іншого не потрібно. Полочка, по суті, та сама, але основа різна. Створили і натиснуємо Save. Чудово. Значить, що тепер? Тепер потрібно зробити по вертикалі також. Значить, нам необхідно перейти, наприклад, на фронт. І тут нам необхідно також створити додаткову опорну площинку. Йдемо в Create, беремо Plane і, відповідно, там на якійсь відстані створюємо опорну площину. Значить, знову ж таки, цю опорну площину потрібно кудись дотягнути, але тут є така собі не дуже хороша історія з цими опорними площинами, які створюються з боку і в адаптивних компонентах. Ця історія полягає в тому, що коли ми перетягуємо якусь умовну точку, дивіться, да, ця опорна площина, вона своїм закінченням перемикається в 2D. Тут ось є 2D. Давайте я ще раз відміню і покажу, що тут відбувається. Тобто, коли от я створив опорну площинку, ми бачимо, що в неї закінчення таке непрозоре. Да? Але коли рухаю далі, це закінчення перетворюється в додаткову ручечку, а якесь
закінчення прозоре лишається на своєму місці, бачите? І його вже здвинути ну ніяк не виходить. І це така собі не дуже чудова приємність із адаптивними. Що в цьому випадку можна зробити? Ну, можна, звичайно, попробувати глянути, чи у нас є тут у основі якась опорна площина, її немає. Значить, що зробити? Для цього потрібно перейти в 3D. І в 3D ми побачимо, що в нас відображається ця опорна площина, яку ми створили. І ми бачимо, що в неї є оці ручки. І якщо я за ці ручки буду рухати і повернуся на фронт, то ви побачите, що ці незафарбовані ручки закінчення також перемістились. Тобто площина, вона є трьохвимірною. І закінчення, які зафарбовані, і там буде підсвічуватися 2D, вони означають, що це закінчення ручки, воно перемістилося тільки на цьому вигляді. Тобто, якщо я перемкнуся на протилежний вигляд на бек, то ви побачите, що закінчення свої знаходяться в тому самому місці, іменно які не зафарбовані. Тобто це написано, бачите, 3D. Можна перемикатися між 3D і 2D. Бачите, от я натиснув бо тут на значочок 2D, можу рухати, а закінчення, яке відповідно трьохвимірне, воно лишилося. Через правий клік ми можемо нажати Reset 3D Extends. Бачите, ми можемо ресетнути або збільшити, тут є Maximize 3D Extends, тобто збільшити розмір цієї опорної площини по максимальному трьохвимірному елементу. В даному випадку у нас тут є внизу рівень, і ця опорна площинка автоматично порівнялася своїми трьохвимірними закінченнями із трьохвимірними закінченнями площини рівня. При тому зверніть увагу, що рівень він також має такі самі закінчення. І коли ми з вами ще будемо працювати всередині проєктів, там будуть вісі, і у вісі та сама історія, і ми туди ще з вами повернемося. Тому маєте зрозуміти, що опорні площини, вони мають по замовчуванню трьохвимірні закінчення, але в деяких випадках вони перемикаються автоматично на 2D, коли вони перетинають якусь умовну зону. Да? І для того, щоб їх вирівняти, можна скористатися або Maximize 3D Extends. За необхідності ми можемо зробити reset, відповідно. І в крайньому випадку ми можемо перемкнутися в трьохвимірний простір, але це щодо адаптивних компонентів. В класичному випадку це працює дещо інакше. Можемо перемкнутися в трьохвимірний простір і, відповідно, в цьому трьохвимірному просторі вже за ці закінчення попересувати, для того, щоб у нас було все гарно. Значить, ну, сподіваюся, зрозуміло. Тобто тут є нюансик, його просто потрібно заповнити. Значить, тепер переходимо назад на вигляд фронт. У нас є ця опорна площинка. Ми її тут також можемо ресетнути до закінчень. Да? І можемо також спробувати максимізувати до 3D закінчень. Все. Тепер будемо вважати, що в нас проекція фронт є головною, і поставимо на ній розмір, який у нас відповідно визначить уже висоту нашої полочки. Поставили його, підтягнули, наприклад, отак до рівня, вирівняли, вибрали. І тепер нам необхідно додати на нього параметр і height. Dimensions, і вибираємо height. Окей і окей. Що ми з вами ще забули? Вибрати опорну площинку, яку ми створювали, поміняти її на категорію на Sites, відповідно, вибрати її призначення на топ і вставити назву, відповідно, скорочення TP. Так, TP. Так, а чому мова якось не та? Все нормально. Є. І перевіримо параметризацію height, тобто він у нас є, спускаємо його нижче. Ставимо, наприклад, хай буде 1200, apply, чудово. І тепер зв'яжемо height, який у нас є параметром нашим, і height системний, передамо туди значення, хай воно буде. Або поставимо сюди 0, якщо нам не потрібно. Але я підозрюю, що Autodesk не просто так його створив. Можливо, вони використовують цей системний параметр для якихось там розрахунків, про які я зараз ще не знаю. Тому передамо на всякий випадок цей параметр туди, хай він там живе.
Чудово. Все. Тобто попередню розбивочку ми з вами зробили. Якщо розріз ще вам дещо заважає, то його можемо також передвинути на 250 отак всередину, щоб він не співпадав з опорною площиною. Повертаємося в план і зберігаємося. Обов'язково не забувайте зберігатися, тому що таке щось там сталося, вилетіло і всякі там неприємності. Що робимо? Тепер нам необхідно зробити таку собі розбивочну призмочку. Да? Для цього нам потрібно що зробити? В вкладці Create у нас, як пам'ятаєте, є два варіанти створення контурів. Є лініями моделі, а є опорними лініями. Знову ж таки, все буде залежати від того, чи будете ви ці контури потім змінювати. Як пам'ятаєте, контури моделі потім можна змінити абсолютно вільно, а контури, які створені на основі опорної лінії, їх вже змінити так не вийде. Вони вже обмежені, але їх можна повторно використовувати як основу для інших побудов. Пам'ятаєте, що ми по периметру робили форму по траєкторії, яка вирахувала там об'ємчик. Да? Тому в даному випадку нам потрібно прийняти рішення. Да? Тобто будемо ми щось міняти, а вдруг нам захочеться зробити тут якісь закруглення. Цього ми ще не знаємо, тому можемо, звичайно, взяти контур Model. Обов'язково потрібно тільки перемкнутися Draw on Work Plane, тобто Draw on Face ми будемо використовувати, але точно не зараз. Draw on Work Plane. Можемо вибрати з вами Rectangle і побудувати його дещо так подалі. Чому подалі? Для того, щоб нам легше було вирівняти. Тобто Revit він по замовчуванню може здійснити вирівняння, але я Revit не довіряю. І я, відповідно, роблю вирівнювання вручну. І, відповідно, не забувайте тільки закривати замочки. Є. Далі переходжу в 3D. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ось у нас цей контур, і, відповідно, можемо нажати Create Form. І якщо у вас тут ніде не вилізла якась там додаткова опція для побудови, значить все чудово. Тобто форма в нас створена. Що далі? Далі нам необхідно перевірити, чи в нас працює зв'язочок. Відповідно, переходимо в типу розміри і попробуємо тут, наприклад, поставити 800, тут поставимо, наприклад, 300. Нажимаємо Apply і бачимо радість. Revit нам поміняв тільки нижній контур, а верхній контур не змінив. Якось не зовсім те, що ми чекали. Як це можна виправити? Ми можемо вибрати за ребро нижнього контура. І тут у нас в стрічці є Lock Profile, і ми побачимо, як у нас відразу ж верхній контур стає такий же, як нижній. Якщо ми виберемо верхнє ребро і натиснемо Lock Profile, у нас відбудеться зворотня процедура. Тобто у нас буде заблокований контур вже по верхньому профілю. Звичайно, нам потрібно по нижньому, тому що коли ми його вибираємо, ми бачимо, що тут є вже готові замочки. Нам потрібно нажати тільки Lock Profile. На випадок, якщо ви захочете щось відмінити, тут є Unlock Profile. Все. Перевіряємо. Знову ж таки, перевіряємо, чи все в нас чудовим чином працює. Натискуємо Apply. Є. Тепер висота. Висоту ми можемо запараметризувати декількома способами. Перше, я думаю, пам'ятаєте, ви вибираєте вирівнювання, вказуєте на опорну площинку зверху, вказуєте відповідно на форму і закриваєте замочок. Це перший випадок. Другий випадок, яким ви можете скористатися, це ви можете відповідно вибрати форму. І побачимо, що у нас в її властивостях, в Constraints є Positive Offset. І тут 1200. І тут, знову ж таки, це маленька-маленька кнопочка асоціативних зв'язочків. Натискаємо, вибираємо Height, натискаємо ОК і перевіряємо. Знову ж таки, обов'язково все перевіряйте. Кожен свій крок, кожен свій етап, для того, щоб бути впевненим, що у вас все працює належним чином. Є. Що тепер нам необхідно зробити? Нам тепер необхідно зробити так, щоб цей у нас контур, він не відображався по замовчуванню, наприклад, да? І мав, можливо, там якийсь інший матеріал. Значить, якщо ми не хочемо використати цю призмочку, цю форму тільки для побудови, і щоб вона не відображалася у нас в проєкті, то при її виборі у нас тут є Visible. Бачите? Тобто ми можемо вимкнути Visible, і таким чином ця форма у нас не буде відображатися. Друге, що ми можемо з нею зробити, у нас тут є Visibility Graphics Overrides. Тиснемо, і в нас є тут варіації.
ми можемо включити, виключити відображення цієї форми в плані, в проекціях ліворуч, праворуч, спереді, ззаді, а також в різних режимах деталізації. Я пропоную спробувати метод, коли ми відповідно залишимо оцю примітивну форму в низькому режимі деталізації. Для чого це нам може бути потрібно? Уявіть, у вас великий проєкт, у вас велика кількість цих полочок, шалена кількість, а вам їх просто треба розмістити. Коли ви будете розміщувати полочки в високому режимі деталізації, тобто з усіми всіми там каркасиками, там, панелючками, да? Ну, це буде дещо сповільнювати роботу в Revit. Він буде опрацьовувати кожен елемент і кожен полігон. А вам потрібно це зробити швидше. Тому, перемкнувшись в низький режим деталізації, ви загальний габарит вашої полочки побачите. І таким чином зможете її розмістити швидко, а Revit в цьому випадку буде обробляти тільки ті полігончики, які він буде бачити. Тому створення примітивних форм для таких випадків, тобто для того, щоб зекономити на продуктивності, це досить хороше рішення. Тому ми форму цю з вами приймати не будемо, просто залишимо її тільки в низькому режимі деталізації. Ну, звичайно, проекції ми збережемо. Є. Звичайно, нам потрібно тепер сюди назначити якийсь матеріал. У нас є матеріал, ми можемо відповідно асоціювати, і тут у нас є якийсь матеріал. Асоціюємо цей матеріал. Чудово. Все. Що далі? Далі нам необхідно буде зробити. Значить, ну, тут 3D ми можемо перемкнути на Shaded, щоб було красивіше, і відповідно натиснути Зберегтися. Значить, наступним моментом ми зробимо те, щоб наша ця призмочка прийняла якийсь такий прозорий матеріал для того, щоб нам зручніше було використовувати її ребра для побудов. Тобто зверніть увагу, що коли я вибираю якесь ребро, у нас є можливість з вами зробити Divide Path. Якщо ми з вами виберемо якусь поверхню нашої форми, то в нас є можливість зробити Divide Surface і таким чином застосувати певний зразочок. Пам'ятаєте, як ми на минулій лекції це розглядали. Але сама форма, вона не прозора і, відповідно, ну, вона дещо нам заважає. Що ми можемо попробувати зробити? Через правий клік Visibility нам нічого не допомагає. Через правий клік у нас опція Override Graphics індивідуально, я її взагалі не знаходжу. Тобто її немає для того, щоб індивідуально застосувати для цієї форми перевизначення, щоб зробити її прозорою. Да? Відповідно, йдемо в матеріали, йдемо в Manage, йдемо в Materials. Тут Analytical Panels видаляємо, він нам не потрібен. Значить, внизу у нас є Material Libraries, отак розкриваємо. Є. Тут розкриваємо так Home. І тут у нас немає бібліотеки матеріалів, яка б нам була потрібна. Треба її додати. Натискаємо тут Open Existing Library. Відповідно, отут ліворуч йдемо в ASK 2020 в нулі. Шукаємо тут Lib. Шукаємо тут ASK Materials і ось є ASK Materials. Тиснемо Open. Чекаємо трішки, поки відбудеться підвантаження, і потрібно тут видалити оці всі нулики. Тобто вони нам тут не особо потрібні, буде в нас просто ASK Materials. Чудово. Що тепер ми робимо з вами? Тепер потрібно розкрити ASK Materials і подивитися, що у нас тут є цікаво. Ну, по-перше, нам потрібен буде хост як матеріал, він максимально прозорий, ми отак його сюди додаємо. Потім нам з вами, можливо, буде треба матеріал для меблів. Йдемо в Technology, тут є Furniture. Натискаємо Додати і звертаємо зразу увагу, що Revit хитрує. Він при доданні матеріалу, який містить уже існуючий зразок візуальний, appearance, він додає копію і додає тут в дужечках одиничку. Це бага, вона вже триває нескінченне число років. Ми просто тут натискаємо Replace these assets, вибираємо Document Assets, шукаємо тут Model, вибираємо і бачимо, що копія тут же удалилась. Типа Revit, вау, я згадав! Точно, його тут не повинно бути.
Ми це робимо, окей, але там бачили, що там є якийсь невикористаний асет від попереднього матеріалу. Чудово. Значить, нажимаємо ОК. Що ми зробимо тепер? Тут же в мене чийсь purge unused. Робимо check none. Розкриваємось до списочки. У нас є materials і є appearance. Оці матеріальчики нам ще треба, ми їх призначимо зараз. А appearance, тобто візуальний образ аналітичної панелі, нам точно не треба. Check none. Розкрили, вибрали. Тут number of items checked. 1. Окей. Все чудово. Що робимо тепер? Тепер нам необхідно зайти в Object Styles і знайти категорію Furniture. Тобто нам потрібно її дещо підналаштувати. І ми бачимо, що тут у нас є категорія Hidden Lines. Якраз чудова категорія, яка нам може підійти для того, щоб їй призначити оцей невидимий хост. Вибираємо. Натискаємо ОК. Тільки щось я не бачу, щоб тут перерегенерувався матеріал. О, перегенерувався. Чудово. І, відповідно, тут ми можемо ще дещо зробити. Ми можемо зробити додаткові категорії, які нам розподілять елементи для нашої полочки. Тобто у нас будуть панельки і в нас будуть стіючки, frames. Але ми не будемо зараз додавати сюди ці підкатегорії, ми їх відразу додамо в самі компоненти, і потім ми їх сюди завантажимо, і ці підкатегорії завантажуються автоматично сюди. Поки що для Hidden Lines застосовуємо хост, а для категорії Furniture ми вибираємо матеріал, який ми взяли от Furniture. Окей. Є. Тобто тут Furniture, тут хост. Окей. Тепер бачимо, що візуальний образ цієї форми дещо змінився. Але вибравши її, нам потрібно ще вибрати її під категорію. Замість None ставимо Hidden Lines. І ми з вами бачимо, що наша формочка вона стала напівпрозорою. І, відповідно, ми вже зможемо краще бачити, що всередині неї. Зберігаємося. Наступний етап, який нам необхідно зробити, це розділити наші вертикальні ребра, зробити їхній divide, для того, щоб сформувати масив полочок, який в нас тут буде. Вибираємо, наприклад, одне ребро і тиснемо Divide Path. Бачите, створився об'єкт, який називається Divide Path. Тут у нас фіксована кількість елементів є. У нас розподіл йде по довжині хорди. Тут у нас може бути ще варіант сегментальна довжина. У нас Chord Length влаштовує. Фіксована кількість елементів. Тут може бути фіксована дистанція, тобто ми вкажемо, через яку відстань у нас буде відбуватися розподіл полочок. Ну, нам влаштовує number. І тут ще є цікава річ, це beginning indent і є end ident. Що це значить? Ну, мені слово, звісно, beginning, end, не ending, ну, знову ж таки, цікаво це зробили. Могли б просто зробити begin чи start. В решті випадків у Revit є start, end, наприклад. Ну, тут якось хтось щось трошки перемудрив. В общем, треба розуміти, що якщо ми зробимо beginning на 100, ви побачите, як з одного боку початкова крапочка здвинулася. І я раджу це зробити для того, щоб зрозуміти, чи всі ребра однаково сформують нам цей масив з початку. Чудово, зробили. Вибираємо наступне ребро. Так, не поверхню, а ребро. Та що ж таке? Вибрав. Знов Divide Path. І знов Beginning. Робимо на соточку. Дивимося. Чудово, знизу. Хорошо. Наступне ребро. Знову ж таки, Divide Path. І знов Beginning. А тут диво. Початок зверху. Добре, давайте ще цю виберемо. Знов Divide. Знову робимо тут Beginning на 100. Окей. А 100 знизу. Так, ще раз переконуюся, що я сюди вбив не End. Ні. Ситуація. Тобто, відповідно, у нас отут є такого собі роду перевертиш. І, відповідно, ми можемо попробувати натиснути Flip Direction. Бачите, тут є опція Flip Direction. Тут ще є Show Node Numbers.
Це нам підсвітить по номерочечки. Тобто, якщо нам потрібно побачити, де у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, ми можемо включити номерки для того, щоб не спутати. Да? Тобто, що нам до чого має приходити, тому що по цим крапочкам нам потрібно буде зробити полочки. І бажано, щоб контур їх був один в один в один в один. Інакше, якщо у нас буде 1, тут буде 6, 1, 1, то у нас буде диво. Це полочка перетвориться хто зна що. Тому, зробивши цей розподіл, нам потрібно зробити ще буде декілька речей. Вибираємо через Ctrl всі ці дивайди. Нам, по-перше, потрібно вказати кількість полочок. Натискаємо асоціативний зв'язок, нажимаємо сюди плюсик, нижнє підкреслювання і пишемо Panel Count. Чудово. Закидуємо його в групу параметрів Division Geometry, Type чудово, тиснемо ОК, є. Тепер у нас є цей beginning ident і відповідно end ident. Значить, для того, щоб не помилитися, перейдемо і піддивимося в класичну полочку. Що в нас тут є? Да? У нас є panel count, чудово. У нас є panel offset BM, у нас panel offset TP. Ви вільно можете звідси скопіювати назву параметру і, відповідно, вставити туди, навіщо все це набирати, навіщо щось видумувати, коли вже давно ви все видумали раніше. Тому не стісняйтеся при розробці ваших сімейств підглядати в попередньо створені і, відповідно, звідти брати готові назви параметрів, тому що можна помилитися в одній букві, це вже буде зовсім інший параметр. Тому beginning знизу, відповідно, це буде BM. Натискуємо асоціативний зв'язочок, натискуємо створити параметр. Тут у нас явно буде з вами BM. Знову ж перекидаємо в Division Geometry і тиснемо ОК. Далі End Ident, він вгорі, відповідно. Натискаємо асоціацію, натискаємо плюсик, вставляємо назву Top чудово. Division Geometry, Type так, ОК. Є. Переходимо в типорозмір і дивимося. Ось у нас є Panel Count. У нас він має бути десь внизу. Да? У нас тут ще немає Panel Thickness. Ми зараз зайдемо, його там скопіюємо, вставимо. І варто перевірити. Давайте перевіримо. Натиснемо 4. Чудово, 4. Давайте попробуємо зробити знизу 200. 200 працює. Хорошо, знизу 0, зверху 200. Натискаємо, дивимося. Все чудовим чином працює. Окей. І окей. Можна сказати, що попередню таку розбивочку нашої полочки ми з вами зробили. І тепер потрібно створити саму полочку у вигляді панельки, вставити її сюди і подивимося, що з цього у нас вийде. Збереглися. Тепер ми робимо що? Нам потрібно створити нове сімейство. New, Family. І, відповідно, вже з вами беремо AG, Adaptive Grid, Open. І тепер у нас вже тут сіточка є. Єдине, що ми можемо зменшити її розмір. Тобто, давайте зробимо horizontal, там 1000 глянемо. Так, 100 це ми трошечки промазали. Окей. І тут зробимо 500. 500. Окей, чудово. Що тепер нам потрібно зробити? У нас є 1, 2, 3, 4. Да, тобто вони йдуть отак послідовно. І вибравши ці адаптивні крапочки, у нас тут є така чудова річ, як Show Placement Number. Тобто вони, це відображення номеру розміщення. Ми можемо вибрати отак всі адаптивні ці крапочки і, відповідно, поставити поки що Always. Таким чином, щоб у нас ці номерочки завжди відображалися, щоб ми часом не спуталися, візуально бачачи, де в нас низ. 1, 2, 3, 4. Тобто це у нас низ, а це, відповідно, верх. Це у нас ліва сторона, це у нас, відповідно, права сторона. Якщо ви вдруг в 3D запутаєтесь, не зрозумієте, де у вас там перед, тут низ, да, перед фронт, то ви завжди можете підглянути на кубик. Бачите, right, front і, відповідно, з цього боку left. І все у нас відповідає, як в плані. Що тепер? Тепер у нас тут є готовий контур, ми можемо його вільно використати для створення форми. Тут у нас відразу внизу вже вискочила можливість створити або площину, або створити форму, нам потрібна форма.
Значить, полочку нам потрібно зробити вниз зміщення. Відповідно, поставимо сюди позитивне 50, зверху поставимо 0. І цей negative offset ми можемо асоціювати із параметром полочки, який треба створити. Але для цього бажано перейти в класичну полочку і скопіювати panel thickness. Він нам з вами дуже буде зараз потрібен. Скопіювали. Що ще нам потрібно зробити? Відразу поміняти категорію на Furniture, не забути, є. І тепер вибираємо форму. Negative Offset асоціація. Створимо новий параметр, вставляємо. Жмемо Division Geometry, хоча ні. Ми тут оставимо це в Dimensions. І в нас буде це Shared параметр все-таки. У нас же ж полочка математики 3 габаритних розміра. Нам не потрібно створювати додатково. Ну, в буфері хай то параметр у нас буде. Йдемо в Dimensions. Відповідно, шукаємо тут, хай буде thickness. Да? Хоча можна і height. Thickness, height. Вічна проблема. Ладно, хай буде thickness. Буде thickness. Нажимаємо ОК, ОК. Є. Що тепер? Тепер ж нам треба якось габарит зробити цієї полочки. Да? Габарит ми відстежимо за рахунок розмірів. Тобто нам потрібно поставити розміри, але потрібно врахувати, що ця полочка в нас може бути не завжди прямокутною, як пам'ятаєте. Да? Тобто в неї буде ширина одна, ширина друга, зліва права, тому що вона може бути розміщена от якось, як і забажається. Тому нам потрібно буде поставити 4 розміри. Тобто для цього вибираємо розміри і ставимо розміри з вибором крапочок. Отак, крапочка 1, крапочка 2, раз. Отут теж іменно за крапочки, не за площинки. Сюди також 2. Тепер ліворуч, знову ж таки, уважні бути. За крапочки вибираємо 3. І знову отут, знову ж таки, тут площину можна промазати. Знову ж за крапочки 4. Все. Тепер послідовно вибрали нижній. Беремо shared параметр, select. Відповідно, dimensions. Що у нас тут буде? Тут буде у нас відповідний length 1. Так, стоп, а в мене немає length 1. Ай-яй-яй-яй. Як же додати додатковий загальний параметр? Тобто, от у нас є там width 1, 2, 3, 4, 5, а length немає. Edit. Нюанс. Коли ми створюємо свій загальний параметр, і кожен із вас це зробить, то у кожного буде створений внутрішній унікальний ідентифікатор цього параметра. Це таке багаторозрядне, випадковим чином згенероване число, ну тобто набір символів. Да? І візуально у нас у кожного буде параметр названий однаково, але по факту за рахунок цього ідентифікатора буде різний. Тому при колективній роботі хтось має один створити цей параметр і передати всім іншим файл загальних параметрів, які от зберігаються тут. От бачите, да, у бібліотеці він знаходиться тут. Тому при розробці бажано це не забувати і враховувати, хтось один має ввести файл загальних параметрів і розповсюджувати його на всіх. Я беру Dimensions, нажимаю New, пишу тут нижнє підкреслювання length 1, копіюю цю назву, Data Type, так, length, Edit Tooltip, і тут у мене пишеться наступне ASK, Shared параметр. І, відповідно, тут вставляю length, але нижнє підкреслювання не треба. Отак. І зробимо копію, тому що ми будемо зараз створювати ще два таких параметри. Так, перевіряємо уважно орфографію. Shared параметр, length 1, окей, окей, окей. Дивимося, створився. Ще один length. Відповідно, якщо ви нажмете Windows V, у вас вискочить така панелька багаторівневого буфера обміну. Якщо у вас він не активований, тут буде написано Turn On або ввімкнути, ви його вмикаєте, і таким чином у вас є змога вибирати елементи, які ви скопіювали раніше із цього багаторівневого буфера. І це досить зручно. Тому не стісняйтеся користуватися. Так, length 2, ще раз new.
робимо length 3. Edit Tooltip, вставляємо знову описову частинку. Описова частинка в даному випадку дуже обов'язкова. Є, все, натискаю ОК. І тепер, відповідно, треба додати цей параметр. Вибираю Dimensions, Length 1, натискаю ОК, Dimensions, ОК, є Length 1. Вибираємо верхній, плюс, Shared Parameters, Select, відповідно, знову ж таки Dimensions, рухаємо вниз, Length 2, ОК, ОК. Відповідно, так, тут у нас це закінчення, значить справа у нас буде з вами width 1, Dimensions, дивимося, чи є в нас width. От width і нас создавав. Окей, окей. І відповідно ліворуч у нас буде width 2. Dimensions, width 2, окей. Окей. Тепер заходимо в типу розміри і дивимося. Ось у нас є цей хейт, який нам взагалі от дуже потрібен, ми його в самий низ. Thickness ми закидуємо також в самий низ. Відповідно, ці групи параметрів ми можемо так і лишити підряд, а можемо для красоти зробити так. От як більше подобається, в такому порядку розміщуйте. Але thickness і height ми з вами отак асоціюємо між собою. Хоча я все ж таки сумніваюся, що тут має бути thickness. Може, все-таки краще хейт. Вічна проблема із цим. Все-таки хейт. Вибираємо цей параметр, редагувати, вибираємо Dimensions і вибираємо хейт. Тобто все має бути однотипно. Зробили, опустили отак вниз. Length 1, 2, width 1, 2, height, height. Що ще? Обов'язково параметри length 1, 2, там, width 1, 2 переключити на instance і reporting параметр. Тобто в даному випадку ми не впливаємо на значення, а ми получаємо результат цього значення від того, як ми будемо розміщувати наші крапочки адаптивні. Тому обов'язково instance і обов'язково reporting. І у вас тут в дужечках буде написано report. Робимо це із усіма параметрами length і width. Проклацуємо їх обов'язково. Іначе працювати не буде. Є, все. Що тепер? Обов'язково дату сюди. 24. Уже знову ж таки 24.01.04. Чудово. Так, решту параметрів ми не чіпаємо, окрім Developer Library, якщо вам забажається. Є. Зробили ОК. Чудово. Тепер що нам потрібно зробити? Перейти в 3D. Все, чим ми все зробили, матеріал не зв'язали. Зв'язуємо матеріальчик. І підкатегорія. Треба створити нову підкатегорію. Йдемо в Manage, йдемо в Object Styles. Шукаємо категорію Furniture, відповідно. Розкриваємо. Що в нас тут? Вибираємо її. Обов'язково треба вибрати, тому що створити в іншому місці. Нажимаємо меню і пишемо Ask. І тут у нас буде Panels. Ask Panels. Окей. Матеріали. Тицяємо сюди 3 крапочки. Аналітичний цей до побачення. Розкриваємо тут внизу Home, ASK Materials. Шукаємо тут Technology. Знаходимо Furniture і додаємо. Знову ж таки звертаємо увагу на вкладочку Appearance. І тут у нас дублікат вийшов візуального зразка. Робимо його відразу заміну. Documents Assets. Двічі сюди клацнули, закрили. І, відповідно, натиснули ОК раз. І тепер на SK Panels ми також вибираємо 3 крапочки. Знову ж Furniture. Натискаємо 2. І ОК. Хост ми сюди застосовувати не будемо, тому що його тут нема. Далі Portion Used Check None. Розкриваємо Materials Appearance і видаляємо зайвий візуальний образ. Він там взагалі не здався. Чудово. Що нам потрібно зараз з вами провірити, це вибрати оцю сіточку. І спробувати змінити певні параметри. Давайте спробуємо сюди додати одиничку, сюди додамо, наприклад, там 8. Apply. Все рухається, розміри змінюються. Відміняю. Перевіряю. Тепер висоту. Давайте зробимо 150 Apply. Чудово. Вертаю на 50 назад. Apply. Ну і тепер, красоти раді, переходимо тут в браузері 3D View. Заходимо в Preview.
Вибираємо форму, яку ми з вами створили, ось вона є. І натискуємо на кутик отут. І відповідно у нас відбувається зумування саме по цьому місцю. Тут можна перемкнутися в Texture, правий клік на кубіку Save View, ще раз правий клік, Save Current View as Home, щоб зафіксувати це положення. Якщо ви захочете чуть-чуть здвинути, ви можете мишкою порухати і знову правий клік Save View, правий клік Save Current View as Home. Чудово. Тепер треба зберегтись. Нажимаємо зберегтися і раджу натиснути Options. І в Options у нас є Thumbnail Preview. Це значить вигляд, який буде відображатися при попередньому перегляді вашого сімейства в провідничку. І тут виберіть Preview і поставте Regenerate if your sheet is not up to date, тобто, щоб кожен раз відбувалося оновлення. І тут також у нас є можливість вказати кількість резервних копій нашого сімейства. Це от 001, 002 в кінці. Їх по замовчуванню 3. Окей. І тепер йдемо я на диск P в Projects, відповідно Families Furniture. І потрібно тут зберегти панельку. Класична панелька є. В кінці потрібно тільки додати долар і вже AG. Признак основи адаптивної сітки Adaptive Grid. Так, одну хвилиночку. Зараз я натисну паузу. У мене, по ходу, сіла камера одна. Хвилинку. Відповідно, вибираю уже існуюче сімейство панельки. Додаю в кінці признак Adaptive Grid і натискаю Save. Все. Сімейство готове. Можна закрити невидимі вікна. Тут зверху кнопочка є така із червоним хрестиком. І нажимаємо Load into Project. Натискаємо. Вибираємо відповідно, ось у нас є наш шелф з AD в кінці. Тобто, бачите, назви однакові, різний тільки признак. Тиснемо ОК. І тепер потрібно цей компонентик розмістити. Перемикаємося в Create, у нас тут є компонент, натискаємо компонент, і в нас з вами з'являється можливість розмістити нашу полочку. І важливо, щоб було тепер у нас тут включено Place on Face. І тепер акуратно. Йдемо послідовно. Ось у нас крапочка 1, ось у нас крапочка 2, ось у нас крапочка 3, і ось у нас крапочка 4. Важливо натиснути на крапочки, тому що можна випадково вибрати ребро. Escape. Вибираємо тепер цю полочку і перевіряємо. Тут у нас є repeat. Тобто такий собі, як значок масива, тільки з буквочкою P. Repeat. І дивимося, як наша з вами полочка чудовим чином розмножилась. Що тепер потрібно зробити? Зайти в типорозміри і давайте попробуємо Offset BM, зробити, наприклад, також 200. Бачимо, чудово. Попробуємо зробити їх 3 штучки. Чудово. Як на мене, вийшло значно краще, навіть чи при класичному способі. Ну, принаймні швидше. Значить, що ще буде цікаво, коли ми тут зробимо? Наприклад, я виберу нижній контур, нажму, наприклад, Edit Profile. Виберу, наприклад, за оці ручечки, отак потягну, розірву зв'язочки і натисну Завершити. І дивіться, що відбудеться, яка краса. У нас полка легко змінилася, вона вже перетворилася в трапецевидні. А у випадку з класичним способом створення сімейств, вам доведеться створити нове сімейство такої полочки, відповідно її заново запараметризувати, і вже такого чуда у вас не буде. Тому в адаптивних є ряд таких приємних переваг, які ви можете використовувати. Значить, що ми можемо зробити далі? Тобто у нас є ще верхня полочка, як ми можемо її сюди розмістити? Знову ж таки, ми можемо розмістити її вручну. Тобто вибираємо існуючу Create Similar і відповідно в такій же послідовності по кутам ми можемо 1, 2 зробити, 3 і відповідно 4. Єдине, що вона розмістилася, у нас складається враження, що догори дригом, да? Тобто не в тому напрямку. Що ми можемо зробити, вибравши її, у нас тут є опція Flip, і відповідно вона стане на місце. Це перший спосіб її розміщення. Який може бути ще інший спосіб розміщення? Ми можемо взяти
цю площинку зверху, зробити її divide surface і поставити по кількості дивайду, давайте 1, 1. Тобто розділимо в нульовий дивайд і тепер паттерном виберемо нашу панельку. І в нас буде схожим чином відбудеться заповнення. Тільки, яка тут буде перевага, в будь-який раз ви можете зробити ось так. І відповідно ви зможете поділити ваш верх на 4 окремі полочки замість однієї. Тому я, звичайно, раджу використати метод іменно такий. Давайте ще повернусь назад. Ще раз, вибрав поверхню, нажав Divide Surface. У нас тут є розподіл по UGrid, VGrid по 10 штучок Fixed Number. Нам потрібно просто зробити один до одного. У нас буде одна ячейка така. І тут в властивостях, там, де No Pattern, нам потрібно вибрати відповідно заповнення Rectangle і відповідно нашу панельку. Все. Це дає нам ряд більших переваг. І за потреби ми з вами зможемо таким чином закрити боковинки, якщо нам буде потрібно. Єдине, що до цих полочок нам тоді потрібно додати параметр здвигу країв. Для того, щоб у нас не було перетинів, а щоб була якась підрізка. Тобто адаптивне моделювання нам розкриває, як бачите, значно більше можливостей. Коли ми вибираємо адаптивну панельку і коли ми можемо порухатися тут і в властивостях, ми з вами бачимо властивості заповнення. Бачите, ми з вами не бачимо нічого іншого. Да? Але якщо ми попробуємо сюди дотиснути через Tab, то ми вже виберемо саму панель і побачимо, що у нас параметри length і width отримують значення. Бачите, чудовим чином вони ці значення сюди отримали. Хорошо. Що ми тепер можемо зробити? Ми можемо нажати Edit Type і зможемо асоціювати матеріал і можемо асоціювати висоту. Матеріал нажимаємо, і тут у нас є Material, але ми використаємо параметр, до речі, гляну, чи є шарить в параметрах. В розділі Materials ще є Panel. Є Panel Material, чудовим чином вибираємо. Окей. Є. І тепер Height асоціюємо із новим параметром, і десь в мене в буфері був Panel Thickness. Перекидаємо тільки в Division Geometry, натискаємо ОК, ОК і ще раз ОК. І тепер перевіримо, чи у нас відбудеться зміна. Беремо тут, ставимо, наприклад, 40. Нажимаємо ОК. І у нас зміна відбулась. Panel Thickness ми можемо чудовим чином перекинути в самий верх. І перший такий етап створення полочки ми з вами на сьогодні завершили. На наступній лекції нам потрібно з вами зробити буде декілька наступних дій. Нам потрібно з вами додати бокові стійочки, вставити ці стійочки сюди. Зрозумілим чином, що їх прийдеться, можливо, зробити з нуля, тому що ці понолочки у нас створені по адаптивній сітки, а стійки нам треба буде зробити дещо інакше. Нам потрібно буде створити якийсь завантажувальний профіль для того, щоб ці стійки були красивенько рухалися, можна їх було перетворити із там прямокутного профіля, наприклад, на круглий профіль. Нам потрібно буде створити нові полочки з вирізом. Да? І це наступна лекція. На цьому я вам дякую. Я сподіваюся, що вам сподобалося те, що ми зробили. І до скорих зустрічей. Всім пока. Дякуємо, до побачення.